На завтра синоптики прогнозують хмарну погоду. Вночі температура повітря становитиме 5 градусів морозу, вдень – 0. У неділю похмуро, вночі температура повітря сягатиме до мінус 5 градусів, вдень – до плюс 6. За курсом Нацбанку долар коштує 26 гривень та 85 копійок, євро – 30,66, а один польський злотий оцінено у 7 гривень та 11 копійок. На готівковому ринку один американський зелений коштує 27 гривень 5 копійок, євро продають за 30,84, а за один польський злотий доведеться викласти з гаманця у середньому 7 гривень та 18 копійок.